Курт Волкер пішов у відставку. Рішення звільнитися з посади спеціального представника Державного департаменту США з питань України Волкер озвучив держсекретареві Майкові Помпео, повідомили американські медіа з посиланням на власні джерела 27 вересня. Невдовзі Курта Волкера можуть допитати в комітетах Палати представників Конгресу США. Саме там, в рамках процедури імпічменту, розслідують ймовірне зловживання президентською владою з боку Дональда Трампа. Причому тут Курт Волкер і які наслідки для України матиме його відставка? Розслідування в рамках процедури імпічменту в Конгресі США розпочалось внаслідок інформаційного вибуху під назвою «Ukraine-Gate». Неназваний співробітник ЦРУ у Білому домі запідозрив, ніби Трамп з метою отримання політичної вигоди тиснув на Зеленського під час телефонної розмови 25 липня. Попередньо заморозивши надання Україні допомоги в 400 мільйонів доларів, американський президент просив у Зеленського розслідувати діяльність в Україні політичного конкурента Трампа на президентських виборах 2020 року, колишнього віце-президента Джо Байдена та його сина Хантера. Упродовж розмови Трамп кілька разів закликав президента України тримати зв'язок із американським генпрокурором Вільямом Барром, а особливо із приватним адвокатом американського президента та екс-мером Нью-Йорка Руді Джуліані. Джуліані – одна із центральних фігур у цій історії. Невдовзі після телефонної розмови Трампа і Зеленського Джуліані в Мадриді зустрічався з помічником президента України Андрієм Єрмаком. Видання The New York Times писало, ніби під час зустрічі Джуліані висловив помічнику Зеленського наполегливі заклики розслідувати так званий конфлікт інтересів Джо Байдена в Україні. Джуліані та Єрмака зв'язав між собою Курт Волкер. Так или иначе, вне зависимости от степени вовлеченности господина Волкера в скандале ситуации Трампа и Зеленского, он поступил правильно. Как опытный карьерный дипломат, он не мог эффективно продолжать выполнять свои функции спецпредставителя после того, как стенограмма разговора между двумя президентами стала публичным достоянием. Это общепринятая практика. Посаду спеціального представника з питань України Волкер обіймав з 2017 року. Часто бував на Донбасі, казав, що на сході України не заморожений конфлікт, а гаряча війна. Висловлювався за посилення санкцій проти Росії. Оскільки США не брали участі в нормандському форматі, до речі, критикованого Волкером як вигідного лише Росії, спецпредставник Держдепу з питань України започаткував новий дипломатичний трек. Кілька разів Курт Волкер зустрічався із радником Путіна Владиславом Сурковим. Через небажання Кремля прибрати свої війська і зброю з України та нав'язування Москвою капітуляційних форматів для України під миротворчим соусом, видимих зрушень у переговорному процесі ця вісь не дала. Так чи інакше, Курту Волкеру треба віддати належне за чітку та незмінну проукраїнську позицію впродовж його служби на цій посаді. Курт Волкер – справжній друг України. І статус спецпредставника насправді трошки дивний, тому що в часи Обами Україною опікувався віце-президент Джо Байден. Тобто інституціонально це значно вище. Це не функціонер зі спеціальним статусом, навіть не в структурі Держдепу, а віце-президент найбільшої світової потуги. Курт Волкер довгий час співпрацював із другом України, сенатором-республіканцем Джоном Маккейном. Донині Волкер обіймає посаду виконавчого директора інституту його імені. Кого призначать замість Курта Волкера? Та чи буде взагалі якесь призначення на посаду спецпредставника з питань України, враховуючи, що Трамп під час брифінгу з українським президентом у Нью-Йорку понадіявся, мовляв, Зеленський і Путін самі зможуть вирішити свої так звані проблеми. Та й взагалі, від кар'єрних дипломатів Трамп не надто в захваті, кажуть експерти. Я думаю, що з відставкою Волкера, по-перше, пройде якесь час, поки назначать його заміну. І взагалі, я не знаю, назначать ли заміну як таковую, тому що Дональд Трамп известен своїм дуже скептичним відношенням по відношенню Госдепартаменту к кар'єрним дипломатам. До сих пор сотні позицій остаются не занятыми, поэтому для Украины сам по себе этот факт, он не очень благоприятен, но не смертелен.
Путин, потому что деньги были выделены, те 400 миллионов долларов, которые, судя по всему, зажимал Дональд Трамп. Двухпартийная поддержка Украины, как со стороны республиканцев, так и со стороны демократов, сохраняется, поэтому ничего особо критичного в этой ставке я не вижу. Курта Волкера хочуть викликати на слухання до Конгресу в рамках оголошеної процедури імпічменту. Цікаво, що Волкер пішов у відставку після публічної появи тексту скарги співробітника ЦРУ. У цій скарзі йдеться, ніби наступного після телефонної розмови президентів дня Волкер у Києві зустрівся із Зеленським та іншими українськими політиками. Його супроводжував посол США в Євросоюзі Гордон Сонленд. Разом з Волкером вони нібито консультували українську владу, як впоратись із вимогами Дональда Трампа. У розмовах із Руді Джуліані, пише анонімний агент ЦРУ, Волкер та Сонленд нібито намагались пом'якшити шкоду нацбезпеці Сполучених Штатів. Розслідування в рамках започаткованого демократами імпічменту буде дуже-дуже акуратним, аби не підірвати американські інститути. Мені видається, що тут якраз найважливішим буде не стільки слухання середовища республіканського, там Джуліані чи теж Волкера, скільки активність демократів щодо оприлюднення розмов Трампа із Володимиром Путіним. І якщо демократи доможуться публікації розмов Трампа з Путіним, це може бути більшою бомбою, ніж весь цей український сценарій. Справді, тепер не лише в Україні заговорили про необхідність зняття секретних грифів із розмов Зеленського і Путіна, про що навіть петицію відповідно зареєстрували. В Америці досі ніхто ні сном, ні духом про зміст розмов лише телефонних, але й в рамках зустрічей на самітах Трампа і Путіна. Трамп власноруч конфіскував записи перекладача, який був присутнім під час спілкування із Путіним. Допит перекладача в Конгресі так і не відбувся через протидію з адміністрації Трампа. Не секрет, що президент США добряче наламав дров у своїх відносинах із американськими спецслужбами. Схоже, тепер протистояння перейшло в більш відкриту фазу. Цього року стало відомо, ніби через злив Трампом секретних даних про Сирію росіянам у 2017-му ЦРУ терміново через небезпеку розкриття вивели із Кремля свого топ-агента, який мав доступ до Путіна. Це стало дуже великою втратою для національної безпеки США. Скаргу про можливий тиск Трампа на Зеленського під час телефонної розмови склав агент ЦРУ у Білому домі. До речі, Курт Волкер розпочинав свою кар'єру також в ЦРУ.